Моторошна історія сталася у Черкасах. Там в одній з багатоповерхівок спалахнув вогонь. Полум'я, кажуть свідки, миттєво охопило одну із квартир. Сусіди негайно викликали рятувальників. Бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій приїхали швидко і вже знали, що в охопленій вогнем оселі троє людей. Двоє дітей та їх старенький дідусь. Не розмірковуючи, рятувальники швидко зламали двері та увірвались в квартиру. Першим знайшли дідуся, а згодом у кімнатах і його онуків. Усіх винесли на вулицю, на свіже повітря, передали медикам. Та лікарі врятували не всіх. Подробиці трагедії та причини пожежі з'ясовувала Катерина Ключка. Сірники – то не дитяча забавка, цьому вчать батьки та вихователі ще змалечку, бо маленький вогник вмить може призвести до великої пожежі. Однак у Черкасах діти були ще занадто маленькі, аби усвідомити всю небезпеку вогню. Два хлопчики 3 та 2 років, яких мати залишила зі стареньким дідусем, згоріли у власній квартирі. Близько 4:00 вечора 24 квітня до служби порятунку надійшла інформація. На вулиці Хуменка горить квартира на 3-му поверсі, а в ній троє людей. Вже за кілька хвилин рятувальники були на місці події. Одні пожежні гасили вогонь, інші ж намагалися витягти людей із палаючої будівлі. Прибули на місце, зайшов перший в очах, нащупав першого пострадавшого. Мужчину витягли першу, потім зайшли в кімнату, на кроватці дитячій знайшли меншу дитину. В другу кімнату зайшли, в другій кімнаті вже на шкару виніс старшу дитину. В очах було загорання між дорослою і дитячою кроваткою. Місцеві мешканці розповідають, диміло так, що у коридорі не було видно навіть східців. Навпомацки сусіди намагались достукатись у квартиру, з якої диміло. Та все марно. Відкрили двері помешкання вже рятувальники. Кричали і стукали в двері, поки дід випустив таки ось сюди. Тут мала з двома дітьми, це його внучка. І дід йому вже 90 років. Коли як відкрили тут, а тут вже дима повний той коридор. У Десанас кажуть, коли бійці служби винесли дітей на свіже повітря, вони ще дихали, але були у надто тяжкому стані. Лікарі нічого не могли вдіяти. Обоє хлопчиків загинули. Літнього чоловіка забрали медики швидкої. У департаменті захисту прав дітей та усиновлення кажуть, подібні трагедії переважно трапляються, коли батьки лишають дітей вдома самих. Тому в департаменті вже розробили проект щодо посилення відповідальності батьків та соціальних працівників на випадки, коли що стається з неповнолітніми. А також, керуючись закордонними принципами, планують на законодавчому рівні заборонити батькам залишати дітей принаймні до 6 років без нагляду дорослих. Треба змінювати свідомість. Свідомість батьків, відповідальність батьків. І коли ми кажемо за європейські принципи, що в деяких країнах до 12 років, там, до 9 років взагалі не дозволяють залишати дитину будь-де, навіть вдома, на самоті. Втім, у Черкасах мати нібито й подбала про своїх малюків. Як часто це буває, заклопотана у своїх справах, вона лишила дітей на рідну їй людину. Та, мабуть, не врахувала. Дідусеві вже 90 років. І старенький не зміг вгледіти ні дітей, ні навіть себе.